Зараз поєднуємо обидві частини минулої лекції. Певний єдиний критерій регулярності. Почнемо з того, що у загальному понятті еквівалентності станів на слова. І будемо розглядати це поняття безвідносно до автомата. Нехай L – це певна мова. Ми будемо казати, що два слова. Є еквівалентними або нерозрізнюваними відносно мови L, якщо до них дописати змінити префікс, і оці слова, які одержаться префіксом, вони обидва або будуть належати мові L, або обидва будуть їй не належати. Для довільної фіксованої мови L те відношення є відношенням еквівалентності на множині всіх слів. Ну, цей надважкий факт я залишив вам для самостійного говорити. Так, але якщо це відношення еквівалентності, то знов таки воно розбиває слова у певні класи еквівалентності. Цих класів може бути деяка кількість або скінченна, або не скінченна.
то маємо теорему. Теорему Майкла Гіронда. Якщо будете шукати, то вони шукають просто. Теорема дуже проста. Мова L є регулярною, тоді та тільки тоді, коли її фактор множина за цим відношенням містить скінченну кількість класів. Мінімальний автомат, який буде розпізнавати цю регулярну мову, буде містити рівно n станів. Я підкреслюю, що коли я кажу мінімальний автомат, я маю на увазі детермінований скінченний автомат. Ну, недетерміновані можуть містити меншу кількість станів і розпізнавати все це. Але ми про детерміновані зараз. Ось. Ну, відповідно, з оцим твердженням ми можемо досліджувати регулярність мов без усіляких автоматів, лише суто алгебраїчними методами. Бо там є відношення, там є класи еквівалентності, ну і все. Ось. І це дуже зручно часто виявляється, коли у вас мова задана певним складним чином, з якоїсь практичної задачі, і вам треба встановити, чи можна її взагалі програмерським шляхом аналізувати, визначити регулярно або не чи ні. Ось тут ця теорема буде корисна. Можна? Що таке тау? Це не тау, це тільки до синдексом хей. Наступного разу не пропускає. Так. Давай. Значить, це критерій. Тобто, знов таки, це тоді та тільки тоді. Треба доводити два різні твердження. Почнемо з першого. Нехай L це регулярна мова. Тоді в нас існує детермінований нескінченний розпізнавач для тієї n велика стань. Ну, зрозуміло, що я візьму розпізнавач найменшого розміру. Мабуть, це треба десь записати. Тобто ми беремо розпізнавач, який не зменшується. От, і в ньому буде n велика стань. І розіб'ю нашу множину всіх слів x зі зірочкою за таким принципом. То це буде множина x0, x1, xn-1. Де множина xi формується з усіх таких слів омега, що реакція автомату на це слово омега, це іти стан нашого автомату. Тобто ми розбиваємо слова множини
за тим станом, в який впадає автомат на цьому слові. Станів скінчана кількість, слів нескінчана кількість. Тому всі ці множини будуть... Ні, не всі, так. Може бути порожнє. Ну, Бог знає. Тобто це множина станів. Кожному стану приписується своя множина слів. Відповідно, оскільки автомат детермінований, у вас ці множини x і не перетинаються між собою. Як? Тому з індексом і? Ну, r. Ні, це q0, кома, дуже. А далі? Q з індексом і. Ну, тобто, на x0 це множина таких слів, які повертають автомат до стану x0. Так, q0. x1, які переводять автомат до стану x1. x2, стан q2. Так. Тоді що я хочу сказати? Якщо я візьму два довільні слова з множини x, я стверджую, що вони будуть еквівалентні відносно мови L. Тому що для довільного слова гамма нашої множини реакція автомату зі стану Q0 на слово альфа-гамма буде дорівнювати чому? Під дією слова альфа автомат перейде у стан QE. І це буде реакція автомата, починаючи зі стану QE, на слово гамма. А реакція автомата на слово бета-гамма. Знов таки, оскільки бета з XE, то автомат переходить у стан QE під словом бета і залишається. Ну і звісно, що це дорівнює одному. Тобто, під словами альфа і бета автомат переходить у єдиний стан QE, а далі, що йому на вхід не подавай, він буде вести себе однаково. Yeah. Тобто, всередині всіх цих множин у вас слова еквівалентні один одному. Якщо взяти слова з різних множин, через те, що ці два стани є різними в нашому автоматі, а це мінімальний автомат, я наголошую, так? То ці два стани є розрізнюваними. Тобто існує таке слово, яке переводить один стан у термінальний, а інший у нетермінальний. Так ми будували процедуру мінімізації. Тобто існує таке слово гамма, що f від QE того гамма не дорівнює f від Q є в Г. Тому що якби такого гамма не існувало, то це були б еквівалентні стани, і вони б об'єднались у мінімальному автоматі. От. Значить, ці стани є розрізнюваними, і відповідно реакція автомату на слово альфа не буде дорівнювати реакції автомату на слово бета. Тож, що ми маємо? Ми взяли множину x з зірочкою, розбили її на підмножини. Всередині цих підмножин всі слова еквівалентні один одному. Між цими множинами слова не еквівалентні взагалі. То що це? Розбиття, яке відповідає відношенню еквівалентності. І це саме ось це відношення еквівалентності, яке я щойно витяг з доски.
сервер зрозуміло. Зрозуміло все. Ну, я сподіваюся. Давайте раніше. Так, ну і відповідно, це класів скінченна кількість рівно стільки, скільки станів у мінімальному автоматі. Ну, це друге твердження. Тепер нехай в нас мова L є регулярною. А, ні. Так, якщо я... А, ну так, все. Ти будеш сказати? Що L? Так, звісно. Тобто, нехай в нас L невідома яка, але кількість класів еквівалентності є скінченна. Зараз я побудую автомат, який буде розпізнавати цю мову. А чому ми її? Так, ви ще бачите? Значить, що я роблю? Множиною станів я обираю класи еквівалентності за відношенням еквівалентності TLS. Початковий стан. Це той клас еквівалентності, який містить порожнє слово. Тому ми починаємо з нічого. Термінальні стани – це такі класи еквівалентності, які містять слова з «е». Хоч одне. Але зараз покажемо, що якщо вони містять хоч одне слово з «е», то воно все складається зі слів «е». Чому так? XI – це клас еквівалентності. Тобто два довільні слова з цього класу є еквівалентними. Щоб до нього не дописуй, реакція автомату буде однакова. Якщо там є одне слово з мови L, то на порожньому додатковому слові воно повинно давати однакову реакцію. Так, добре, я зрозумів. Беремо певне слово, що належить і класу еквівалентності XI, і мові L, яку ми розпізнаємо. Так? А. Тоді для довільного слова з XI у нас повинна бути однакова реакція на X і на L. Довільне слово гамма. Це L гамма. Ну, оскільки реакція однакова для довільного слова гамма, давайте візьмемо порожнє слово.
мабуть, реакція на слово X повинна співпадати із реакцією на слово L. А оскільки слово L належить мові L, то слово X звідси повинно належати мові L. Что x есть под множеством n, да? Да. Это типа не всегда так. Что такое x? Класс эквивалентности за отношением типа n. А, все. Ну, тогда в любом случае x будет под множеством n. Нет. Почему? Потому что x есть под множеством x зерочку. Теплый сьомый корпус. Так, значит, бачите, початковий стан є, термінальні стани є, множина станів є, вхідні символи є, функцію переходу ще не буде. А ще написано перестання. Якось. Так. Для довільного символу ніхто нічого не помічає, так? У вас є ті написано. Зніміть рівно. Середні доски от немножко вище. Є ті містить епсу. Ізвиніть. Добре, що ви хоча б такі помічаєте. Тепер я влажу, я щойно написав. Ні, яке то таке? Ну ви мене зрозуміли, що я там хотів написати. А лажа, яку я зараз написав, вона значно страшніша. Оце лажа лава. Лажа у степені лажа. Ну, три останні рядки. Котики, ну яка реакція автомату? У нас нема ще автомату. Не можемо будувати його реакцію. Ми його задаємо може. Це в мене вже закінчується жирати. Теорема. Довільне слово x цієї множини, так? Це слово x еквівалентно слову еквівалентно. Так? Це означає, що для довільного слова гамма даст слова x гамма та xl, так, вибачте, l гамма, одночасно або належить мові l, або їй не належить. Ну, я просто повторюю тут визначення, яке тут було. Ось тут минулої дошки. Відповідно, якщо взяти в якості гамма порожне слово, то
маємо, що слова X та L повинні одночасно або належати, або не належати мові L. Але L точно їй належить. Тому і слово X повинно належати мові L. Нема автоматів, так? Ось. Тепер правильно. І навіть слово «який» правильно написано. Так, ну нарешті функція переходу. О. То яке б я слово не взяв, то приєднавши до нього новий символ, я одержу однаковий клас еквівалентності. Бо інакше не працює. Так от, я стверджую, що такий автомат буде розпізнавати мову L. Чому? Тому що починаємо ми з порожнього стану, потім довільне слово на вході, ми посимвольно починаємо розбирати, і всі його префікси, ну, переходимо по всіх класах еквівалентності. Один символ, два символи, три символи, чотири символи. Дійшли до кінця. Якщо ми потрапили в такий клас еквівалентності, які містять слова з нашої мови L, то це є в автоматі термінальними станами, і він повернув, що це коректне слово. Якщо ми дійшли до класу, в якому нема слів Z, то ви дійшли до нетермінального стану, і автомат не поверне, що слово розписано. Ось. Ну і фактично все. Ми не можемо зменшити кількість станів в цьому автоматі, тому що це означає, що ми можемо зменшити кількість класів еквівалентності. Це означає, що в мене є якісь проміжні зв'язки між цими класами, а це забороняється. Нескінченна кількість класів, то мова точно не регулярна. Шукати різні класи еквівалентності. Ми просто будуємо множини попарно розрізнюваних слів. Тим чи іншим шляхом.
Якщо ми покажемо, що можна побудувати таку множину нескінченного розміру, ну, то власне класів еквівалентності буде не менше, ніж те, що ви побудували. Да? На цьому ми завершимо першу частину цієї лекції. Перерва, що ви тут?